такі речі несерйозні, як то мрії. Ой, яка, дивіться, яка гарна казка, просто хочу її показати. Це такі протестувальники, у нас такі каски стоять. Можна вас ще спереду показати? Тому що у вас дуже гарна каска. А скажіть, будь ласка, у вас є мрія? Так. А яка? Вільно жити в вільній Україні. Вільно і рухатися по всій земній кулі. Добре, дякую. Одружиться прям тут. А ну кажіть, яка? Одружиться прям тут. Це замість не йде, понятно правильно. Просто... Каже, одружитися прямо тут. Діда, ходить до нас, тут цікавіше. Ні, у мене... нас вже є один там кореспондент, тому я там, де, бачите, там, де його нема. Бачите, але приємно, що вони пізнають. Доброго дня, хлопці, скажіть, будь ласка, у вас є мрія? Є. А ну скажіть, яка? Здобути перемогу. Здобути перемогу. І вас також? Так. У нас всіх одна мрія. Ну не знаю. Тільки за перемогу. А я звідки знаю? Це вам видніше, скільки нам перемоги. Ми самі стоїмо. Ми ж за перемогу. Я вже була там, вже всіх я розпитала. Таке. Ні, ну вони спокійні. Ну що, говорять, що ще? Ну, більшість мовчить, а меншість, значить, розповідає про мір, весь мир. Чтобы давай, уехать давай. Домой. Ну таке, ні про що. Хоча, о, бачите, що це вже зараз почнеться. Цікавеньке. Блін, от це от би мені залізти на якесь дерево. Ого. Лави спускаються. Вся все рух з боку міліціянтів. Щит з написом «Боролися Україна до самого краю». Гірше ляха своє ж діти її розпинати. Добре, дякую. Всі піклуються про дівчат. В них є, бачите, час, сили дівчатам щось проповідувати. І преса. Преса, це батюшка той самий. О, там якась драма. Бачимо, що тут...